У селі Троїцьке на Луганщині вбито російського найманця, який маскувався під місцевого козака. На сайті губернатора Луганщини фото документів, які були у нього. Як видно, з паспорта родом із Тюмені, йому було 40 років, на камуфляжі терориста – нашивка першого козачого полку. Як повідомляє Геннадій Москаль, тіло росіянина знайшли українські військові на полі бою 23 січня, коли бойовики відступали. Того ж дня інший російський найманець загинув у боях поблизу Маріуполя. На сторінці у Фейсбуку це підтвердила мати командира розвідроти із Новосибірська, кого академ містечка.